Івано-Франківськ – місто героїв. І відкриття меморіальних знаків, котре доводить, що Прикарпатський край – це мала батьківщина великих умів українського народу. Цього разу громада відкрила пам'ятну дошку Богдану Василишину, кандидату фізико-математичних наук, професору Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Саме тут навчався, а згодом і працював науковець. Продовжив свою дослідницьку роботу вже у Київському державному університеті імені Шевченка. Тут захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата. Тема – розв'язування краєвих задач плоскої теорії пружності при великій кількості вузлів сітки. Богдан Василишев отримав почесне звання заслуженого працівника народної освіти України. В його науковому доробку близько сотні наукових статей, два підручника та навчально-методичні посібники, якими досі користуються студенти. Сьогодні видатного прикарпатського науковця згадують його родичі, колеги та колишні випускники. Нічого немає важливішого для університету, як традиція. Сила університетів полягає в тяглості традицій, тому що сама університетська освіта будується на вчителях і учнях. І коли учні пам'ятають про своїх вчителів, то ми дійсно можемо говорити про те, що нам вдалося вибудувати університет. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять дуже дорогої всім нам людини. Тому що багато з нас, хто сьогодні тут і хто не зміг бути при цій урочистій події, пам'ятає Богдана Васильовича, оскільки тільки на посаді проректора він починав свою роботу в далекому 1980 році. Богдан Васильович – це була людина, котра мала надзвичайно багатогранну душу і, головне, надзвичайно стійкий характер. Він не боявся, він мав свою думку і він її завжди відстоював. І попри те все, він ще був надзвичайно люблячий чоловік, батько і педагог. Вони всі ми деколи, по суті, і по факту можемо бути педагоги. А є люди, коли вони вироджені педагоги. Вони вчать нас жити, вчать нас мислити і вчать нас організовувати так, щоб ми були тими, кому в майбутньому будуть віддавати шану і пам'ять.